Знову новини у файному ранку. Продовжуємо інформувати вас про найважливіше. Лікарі швидкої за добу в області 438 разів виїжджали на виклики, а в Тернополі – 147 разів, за ніч – 68. Госпіталізували за 24 години в обласному центрі 38 людей, за ніч – 17. Медики надавали допомогу 21-річному хлопцеві у селі Яблунівка Підгаєцького району, який напився отрути для щурів. Його госпіталізували до Підгаєцької районної лікарні. Решта людей, які викликали лікарів, скаржилися на болі у животі, серці, аритмію та головний біль. Також на розлади шлунково-кишкового тракту та підвищення артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Нагадую, що сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 17 години за адресами. Вулиця В'ячеслава Чорновола, 2, вулиця Кульчицької, 1, 4, 6. І з 9 до 13 години у мікрорайоні Пронятин. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. І на завершення про позитивне. За вихідні у Тернополі народилося 24 немовлят. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 18 діток, з них 13 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це повідомила медсестра Наталя Ятищук. А у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилося 6 малюків, з них 4 хлопчиків і 2 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята – здорові. І на цьому у мене все, а ми зустрінемось з вами за півгодини. До зустрічі!